У нас проблем руху учасників дорожнього, оскільки пішоходи і ті, хто на транспорті, будь-якому є учасниками дорожнього руху. Завжди конфлікт інтересів між пішоходами і водіями існував і буде існувати. Ми сьогодні день дінимося, так воно було і буде. Але ми що можемо зробити? Що в наших силах мінімізувати ті проблеми, які існують між учасниками дорожнього руху? Що на даний момент управлінням на сьогодні робиться по місту нашому? Буквально три дні назад ми задали з експертизи проєкти освітлення пішохідних переходів по всій вулиці Дубинській. Я розраховую, що з понеділка ми оголосимо на закупівлі по Прозору. Будемо надіятися, що знайдуться бажаючі втілити це в життя, будуть учасники. І почнемо освітлювати наші переходи з вулиці Дубинської. Також на підході здали вже на експертизу буквально вчора проєкт організації пішохідні переходи по вулиці Степана Бандери. І, як мені пообіцяли, можливо, на слідчу середу вже будуть видані також на гора готові проєкти по освітленню пішоходів по Київській соборі. Крім цього, в нас на цей рік заплановано облаштування 6 перехрест світлофорними об'єктами. На даний час виконуються роботи Рівненформресурс на вулиці Пухова. Можливо, хто їздив, бачив, опори стоять, сьогодні вже проводять монтаж обладнання. На Макарова ми вже запустили, як ви бачили, ми з вами разом це робили. Розраховуємо на далі час експертизи знаходиться світлофорний об'єкт по вулиці Київській, в районі там тресового господарства. Ну, якщо все складеться так, як ми хочемо, оскільки ви також, можливо, чули, знаєте, читаєте пресу, не тільки саме пишете, з 1 серпня вступив закон в силу про публічні прозорі закупівлі. Це ті роботи, які ми виконуємо, і вартість, які складають більше 50 тисяч, вони тут і мають обов'язково через Прозоро. Надіємося, що також будуть учасники приймати участь в розкритті, подадуть свої пропозиції і надіємося, що ми в цьому році справимося з поставленими задачами.